Купи сміття, неприємний запах та мутна вода. Така картина зустрічає жителів міста у мікрорайоні Бороктеле. Причина тому – стихійне звалище навколо Коропецького каналу та у самій водоймі. Стан забрудненості Коропецького каналу просто вражає. Побутове сміття разом з промисловими та будівельними відходами створило тут справжню екологічну катастрофу. Місцеві кажуть, русло каналу не чистилось з 1998 року. Відомо, що глобальні роботи на Коропецькому каналі були після великої повені в Закарпатті 1998 року. Тоді очистили русло від намулу та прибережну територію від сміття. З того часу по сьогодні проводяться тільки поверхневі роботи. Принаймні, так кажуть жителі вулиці Міцкевича, які звернулися до редакції М-студіо. Я думаю, що в цьому каналі мало того, що там бруд, сміття, колеса і все таке, там іще і багато інфекцій. Тому дуже просимо, щоб цим каналом зайнялися і якось вже прийняли якісь міри. Ми збиралися з людьми з нашої вулиці, допомагали, прибирали самі своїми власними руками і коштами, щоб закуповувати мішки для сміття. І це все, і постійно збираємось, прибираємо, а хтось ходить і смітить. Тому дуже негативно ставлюся до цього. Влада би могла сама з цим всім руководити і зробити порядок, але до цього не доходить. Тільки ми своїми власними силами це все робимо. Будинок пані Дани межує з Коропецьким каналом. Жінка, як ніхто інший, потерпає від наслідків забруднення водойми. Аби якось вирішити ситуацію, не тільки виходить з сусідами на прибирання, але й постійно звертається у відповідні служби з запитом на благоустрій території. Але нічого з цього зроблено не було. Значить, третій рік я звертаюся в Мукачівську міську раду з тим, щоб почистили канал. Ніякі міри не приймаються, крім того, що вони косять чагарник. Сміття ніхто не збирає, воно лише накоплюється. Я рішила звернутися в екологічну службу Закарпаття, яка дала мені відповідь у червні цього місяця, що комісія була на каналі, і вони побачили лише декілька купок сміття і декілька колес. Я увічаю, що робити і хто це може почистити. За роз'ясненням ситуації ми звернулися в Мукачівське міське управління комунального підприємства «Ремонтно-будівельне управління». Василь Діус, керівник підприємства, каже, роботи з благоустрою на цій ділянці відбуваються систематично. Крайній раз прибирання тут було у березні цього року. Очільник навіть надає фотозвіти тодішнього благоустрою. Дані ділянки Коропецький канал в належному стані ми на даний час утримуємо, прибираємо мусор по можливості, як є можливість у нас. Сьогодні проводилися на даній ділянці вулиці, каналу, проводилися роботи по розчистці каналу самого від випадкового сміття. Сам канал вичистити – це дуже велика проблема, що від мулу, від всяких цих, щоб спроможність була чиста. По цьому на даний час у нас можливості ремонтно-будівельного управління немає можливості такої розчистки повноцінного каналу, розширення, будемо говорити, від цього всього. Ми, що по можливості можемо, то все удаляємо і робимо у своїх силах. Тобто покоси, збираємо мусор. Також ситуацію прокоментували і представники депо. Кажуть, решітку встановили на добровільних засадах, аби не допустити потрапляння сміття з каналу в Латорицю та річкову систему Карпат в цілому. Решітку ми встановили у 2020 році, і решітка систематично один раз в рік прибирається. Постійно, коли сходить сніг, ми влаштовуємо толоку спільно із жителями мікрорайону Бороктелепа. І власними силами прибираємо канал, територію і вичищаємо решітку. Але важливо розуміти, що ця територія не відноситься до підрозділу локомотивне депо Мукачево, і керівництво не несе жодної відповідальності. Це жест доброї волі. Аналогічна ситуація була також і в сусідньому Берегові. Там канал Верке так само потерпав від побутових відходів. Благоустрій був глобальний із залученням великої техніки, вагомих фінансів та десятків робітників. Довго чекали цієї чистки, так основні роботи проводились минулого року,
якраз нещодавним, так було, можна подумати, можна сказати, річниця спочатку таких основних робіт. Це був європейський грант, доволі великий. Тут залучено було багато техніки. Звичайно, якісь результати були, тому що велику кількість намулу, сміття і так далі було вилучено із дна цього каналу. Тому що люди вперше побачили, як він виглядав колись, тому що він був в 30-х роках тут обкладений камінням за чехословацької влади. Також екоактивіст розказав і про те, чим небезпечні забруднення таких водойм. Побутове сміття, і, звичайно, нічого хорошого воно не несе, воно буде просочуватися, це очевидно, що воно просочується, там водою підмочується, і потрапляє і в воду, і в ґрунти. Тобто, звичайно, це не повинно там бути, воно має бути прибрано, безумовно. Тому що там напевно там є якісь і хімічні речовини, можливо, із побутової хімії, і полімери. Тобто, звичайно, все це немає ні в якому разі знаходитися в середовищі. Як бачимо, досягнути чистоти можна. Це видно з аналогічного досвіду. Але чи вирішить нинішнє прибирання Коропецького каналу питання його забрудненості – не ясно. До слова, одразу після візиту нашої знімальної групи комунальники розпочали прибирання на території мікрорайону Борок-Телеп. І вже до вечора прибережна зона каналу була звільнена від сміття. Сподіваємось, ця традиція збережеться. І надалі такої засміченості місцеві жителі більше не побачать.